Всім привіт! Мене звати Саша Філіп. Вітаю вас на моєму каналі. Пам'ятаєте, я колись робила ось такі два намиста? Одне в золоті, а друге в сріблі. З такими скляними намистинками на кільцях. І в срібному варіанті були намистинки акрилові, такі сірі. Ну, я вставлю фотографію. Так от, того вже нема, який був в сріблі. Ось, а мені замовили... Ще два таких намиста, тільки обов'язково, щоб було в сріблі. І ось я сьогодні, власне, буду робити цей повтор, але не зовсім повтор, тому що матеріал все ж таки змінився. Залишилися ось ці намистинки, мені їх має вистачити, я так порахувала по цій прикрасі, то має вистачити. І замість тих намистин сірого кольору, ось такі в мене фіолетові скляні намистинки. Чогось у вас зараз так кольори передаються дуже тускло, не знаю чому. Вони, ну, такі прозорі фіолетові намистинки. Такого самого плану, тільки фіолетові. Ну і буду я зараз створювати ці два намиста. Минулого разу в своїй роботі я використовувала ось такий гематит. Він невеличкий, маленький, і ось такий гематит. Такого у мене ще багато, а ось цей, оце все, що залишилось. Ну, і я оце не знаю, як його зараз так викрутити, тому що саме з цим гематитом воно якось так цікавіше намистинки виглядають. Ось, подивіться. Воно якось додає об'єму ось ці випуклості. Тобто, якби була пласка намистинка, вже ефект був би зовсім не той. От. Ну, і я думаю... Напевно, великі елементи ось такого плану з цих намистин складу все ж таки з таких, з таким гематитом. А далі подивлюсь, що буде. Можливо, мені щось ще вистачить. А можливо, я заміню на ось такий плаский, такі пласкі диски. Буду зараз експериментувати. І проставочні намистинки 2-мм також. Тут їх залишилось дуже мало, їх не вистачить. Ось, і я вже, чесно кажучи, трошки впала в відчай, думала, можливо, заміняти ось такими маленькими, дрібненькими зовсім, а можливо, ну, крупнішими воно не так виглядає. Ось, все ж таки, ось цей розмір найоптимальніший для такого розміру намистин. Ось, бачите, тут я використовувала ось таку доріку, ну, тут їх так називають, ці намистини. Але проблема в тому, що в Туреччині з ось такими намистинами в сріблі якась біда. От я реально постійно не можу їх... Ну, вони є на сайті, а потім, коли ти оформлюєш собі замовлення, пишуть, вибачте, цього товару немає. І так постійно. Тому я тут дуже зраділа, коли знайшла в себе ось такий гематит. Він якраз такого ж самого розміру, як і ці намистини. І навіть якщо десь його, можливо, і не вистачить, можна буде поєднати з цими намистинами. Воно візуально, в принципі, плюс-мінус якось схоже. Отак виходить, начебто робиш повтор, а все одно повтор не буде ідентичний. Тому що там один матеріал замінився, там чогось ще немає. І врешті буде якась інша прикраса. Схожа модель, але, ну, в принципі, та сама модель, але прикраса вже буде інакшою. Ось я вже накрутила необхідну кількість елементів для одного намиста і для другого. Ну і, в принципі, ці елементи вийшли такими самими, як і було задумано. Тут в мене вистачило цих дисків гематитових. Ці теж такі, як і потрібно було. А ось в цих елементах скляних я замінила диски випуклі на диски пласкі. Бачите? Тут, в принципі, все одно зверху йде ще кулька, тому тут не так важливо, щоб був ось цей об'єм від круглої шляпки диска гематитового. Тому ось такі елементи. Залишилось тільки додати до них срібні кільця. І з'єднати все це в дві довгі прикраси. Все, мої намиста готові. Абсолютно два однакових намиста. З фіолетовими намистинками вони виглядають трошки інакше, ніж з сірими. Але по-своєму красиво. Намисто можна складати в два ряди.
Ну, я думаю, що хто дивився, той пам'ятає мої попередні роботи цієї моделі. Ось. Можна навіть в три ряди. Якщо тоненька шия, можна закрутити в три ряди. Ось. Ось я тут намагаюсь повісити на манекен це намисто, і ось так воно виглядає довгим. Одне я повісила, а інше поклала поруч. Якщо закрутити в два рази, то буде ось така історія. Ну і тут уже можна, ви розумієте, регулювати довжину. Або ось так, або більш однакові, або навпаки, щоб контраст був короткий і довгий. І вже закручувати як хочеться. Тут є замочок, тому я ж кажу, в кого шия тоненька, то можна і в три рази закрутити, якось там розправити. Я думаю, що комфортніше все ж таки носити або в один ряд, або в два. Три – це вже зовсім чокер. Навіть на мою шию, яка струнка, це, ну, я так не дуже люблю носити. Ну, ось. Ось такі в мене сьогодні роботи. До речі, я вам ще не показала, я вчора ще зробила до попереднього свого комплекту. Ну, був не комплект, був з димчастого кварцу, було намисто. І ось такі сережечки у мене вийшли. Мені так сподобалось ось ці палочки. От коли їх просто розглядаєш, ці швензи, палочки, здається, що вони, ну, такі якісь занадто дрібні, занадто маленькі. А коли ось так вже у вигляді сережки, я їх одягнула вчора, і вони настільки тендітно, ніжно і витончено виглядали, мені дуже сподобалось. Так що рекомендую. Ось такі сережки. Все, дякую вам за увагу. Коментуйте, ставте лайки, якщо вам сподобалась така робота. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Бувайте!